Педагогічні працівники міста провели конференцію перед початком навчального року. Головна освітянка Коломиї Марія Грицан прозвітувала про готовність шкіл та дошкільних навчальних закладів до нового навчального року. До слова, урочисті лінійки з нагоди першого дзвоника в школах Коломиї пройдуть в неділю, 1 вересня. Перед початком навчального року педагоги міста зібрались в Народному домі на серпневу конференцію. Там вони прозвітували про готовність шкіл та садочків до нового навчального року. З 417 педагогічних працівників, 300, які в школах працюють, 379 мають кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії, 81 спеціаліст першої категорії, 63 спеціаліст другої категорії, спеціаліст 102, звання методист, вчитель-методист 58, старший вчитель 257. Говорили також і про кадрову підготовку. Головна освітянка міста Марія Грицан зазначила, що в навчальних закладах Коломиї з 417 педагогічних працівників 45% – спеціалісти зі званням. Сьогодні освіта міста переживає процес перезавантаження. Вводяться нові державні освітні стандарти, оновлені програми. Держстандарти навчальні і навчальні програми мають відповідати вимогам часу, тобто в них мають бути закладені найновіші, найповніші досягнення науки, технологій, педагогічної думки, освітній зміст. Адже в освіті, крім змісту викладання, все інше косметика. Цього року на ремонт навчальних закладів витратили 1 570 000 гривень. Зокрема, обласна рада виділила 500 000 гривень на капітальний ремонт дошкільного навчального закладу номер 11.